До рук науковців потрапила екологічна експертиза проекту глибоководного випуску від СБО «Північна», підписана Держекоінспекцією з охорони довкілля північно-західного регіону Чорного моря, товариство з обмеженою відповідальністю «Білдпро». Раніше зазначали, що норми очищення каналізаційних стоків в Україні набагато жорсткіші, ніж в Європі. Виявилось, норми на СБО «Північна» не дотягують навіть до загальноукраїнських. Експертиза проводилась всього за 12 показниками, кожен з яких у дійсності перевищує встановлені норми в рази. У переліку відсутні важкі метали, феноли, хлорорганіка, мікробне число, колі індекс, поверхньоактивні речовини. А це вимоги ще 1990 року. По даним Всемирної організації здравоохоронення, сьогодні водний басейн, водну среду, можливе поступлення до 1100 найменувань різних вредних веществ. 1100. 1100 найменувань. Когда есть требования, предъявляемые, скажем, на уровне 60-х годов к сточным водам, к ливневым стокам и так далее, то, конечно же, этот перечень очень ограничен. Да, эта вода, она очищена, да, она очищена. От каких-то очень таких небольшого числа показателей, которые не в полной мере отражают состояние экологической обстановки. Ще одним красномовним фактом на користь сумнівності реалізації проекту є те, що його розробником офіційно є товариство з обмеженою відповідальністю «Білдпро». Для тих, кому ця назва ні про що не говорить, всього лише нагадаємо: торгівельний центр «Марсель», готель «Большая Московская», ринок «Старокінний», «Буліна-1». Неважко здогадатися, що компанія займається зведенням та реставрацією торгівельних та житлових будівель. Гідротехнічні ж споруди на кшталт СБО «Північна», м'яко кажучи, не її профіль. Адже гідротехнічні роботи потребують особливої ліцензії та спеціалістів зовсім іншого рівня. Можливо, саме в цьому причина відсутності компетентних оцінок проекту. Тим паче, що його реалізація і контроль за його реалізацією здійснює одна і та ж компанія. Здесь є достаточно авторитетные организации, которые занимаются проблемами Черного моря. Институт экологии Черного моря, Институт биологии Черных морей, Южный научно-исследовательский институт морского флота, Институт гигиены на водном транспорте. Но, к сожалению, ни одна из этих организаций не участвует в обсуждении этого проекта. Более того, им не задают эти вопросы. А на эти вопросы отвечают люди, которые, в общем-то, по своєму фаху, по своєму образованию не являються екологами. Ми спробували зв'язатися з компанією «Білдпро», щоб отримати хоч якийсь коментар з приводу екологічної експертизи. Але вдалося поспілкуватися тільки з прес-службою компанії «Інкор Груп», де нам порадили направити письмовий запит до офісу компанії «Інкор Груп», що ми обов'язково зробимо у найближчий час. Розробники, як можуть, захищають свій проєкт. Інформацію оприлюднюють обережно і дозовано. Але люди, які щодня спостерігають за ходом будівництва, уже давно і без хімічного аналізу нанюхали розтривожений мул і зрозуміли, що цей винятково технічний проєкт не має жодного стосунку до покращення екології Одеської затоки.